Ебать нахуй. Жестко. Короче, девятка. Стукнула якусь тачку, на скорося гнали. Макс бачив, я не бачу. Але яка закономірність, що всі девятки, обычно жигулі, галімі тачки і ганяють, да? І везде. Типа фраєра вообще. Подивився жахну скорості, купив жигуль. Самі, на самих галімих тачках, на всяких девятках і бехах, ці, ну як, бехах тільки галіми за те, що нас всі їх купляють. Так, можна сядь, так? А там взяли, така маленька чага, ще там. А ну, дай трюк, з баніхоп. Давай вище. Мене вмієш? Не вмієш вообще? Давай баніхоп на пробку там далі. На цьому. Щас буду, давай. Зацепив. Що ти, Ваня, після вчора ще нормально? Ну як, ще пару днів треба. Виїхав прокататися просто. Блядь, вся ліва сторона була. Спав тільки рівно. Можна трюк один від тебе на стілі, бо ти в туфлях, такий школьник чіткий. Ну, без обід. Ну окей. Зробиш? Ну так. Да. Давай я зроблю. Ні, він в туфлях дуже тягло. Нормально, ти типа школи втік, чи що? Та ні, що я додому що приходив. Давай ще. Що? Ну, Макс. Є. Давай барчик, Макс. Бані бар, бо ти бармастер, давай. Є. Оце було. Поняв, Саня? Це бані бар не просто. Давай, так що з тебе зараз обичний бар. Саньок приїхав на пул. Ти маєш не сам, а своєю коханою половинкою, так що ти маєш впечатлити жінку. Давай. Що дійсно? Бані-бар не зняли. Ні, не бані-бар, простий барспін. А. Давай. Давай, давай. Знімай портфель. Що? Ні, це є. Фанати. Барспінчик, давай. Давай, Саня, барспін. Давай, давай. Не лінись, Саня. Сьогодні в тебе було 5 коментів, що Саня крутий чувак на ютубі. Якщо не побачиш це відео, ти не зробиш барспін, то всі розчаруються. Ти маєш не показувати. Ти втратиш фанат. Але прийде. От дивись, Макс, бачиш професіонал, в нього тут грібся для бару, він тебе научить. Зараз дасть тобі всі совети, які тобі треба. Барспін-мастер. Да. Так що, якщо щось не так, Макс тобі поможе. Давай. Подожди, я дай вспомню. А можна на бенніксі вкатувати? Нема бенніксі. Ну да, можеш, але не можеш. А ньому ні. Та нормально сидушка зажимається, Саня, не видумай. Я сидушку держати не можу. Мені, по-перше, ноги болять, а по-друге, типу, вона нижче, ніж тоді. Я нижче, да, нижче. Але я зажати її можна. Зажати не можу. Просто тіло наперед не хили, колінами зажми. Ти просто, щоб на спину не впасти, давай. Наперед тіло. На тіло наперед. Я тільки сидушку зажати сильно не можу. Я її зловити не можу знизу, поняв? Треба піднятися на сидушку. Коротше, тоді, ладно, все, барспін, типу, ладно, наступний раз. Давай тоді фейки, другий етап. Які етап? Що ти маєш, блядь? Що я ще буду робити? Що? Фейки давай. Фейки, блядь. Ну фейки в басейні. О, Юра, опять я тебе знімаю, опять Юра в кадр. А? Привет. Привет. Давай фейки, Саня, будеш пробувати? Ні. Я тобі об'ясню як. Бля, не щас я.
блядь. Ебать! Блядь, ну можно скорость взять, наверное, ж правильно. Ебать. Ти що, ви маєте ж раз? Давай, за ним. Не відставай. Це вже банеті бар? Да. Ай, Макс! А не можу, мені надо... Давай! Ай! Не сделал. Да сука, блядь! Давай вот собери. Макс, что ты не собрал? О, блядь! Сука! Я думаю, у него въебу! Давай, макосинка, не подводи. Кай, малый! Чому я чешу? Та сука, бля! Всіх передроч вас до сих. А, Макс, ти що, блін? Йорну живу, да? О, ебать!